візьміть так всіх, щоб всі були в руках хоча б. Візьміть. Так, тримайтеся всі. За руки візьміть, а можете в кілька рядів взяти. Це просто так, щоб там з руками. Ну, клас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Просимо Тебе, Господи, за нашу країну, за кожного захисника, за кожного, хто зараз подорожує країною і не хоче цього, але мусить рятувати своє життя. За кожного, хто зараз десь на фронті, за наших музикантів фронтівських, яких є багато зараз, за науковців, за художників, які зараз зі зброєю в руках десь є по степах і боронять країну і знають, що роблять. За кожного, хто мусить виїхати за кордон. За кожного з учасників цієї виставки, які є зараз без зв'язку, і хто є, хто, ну, невідома доля, як там з ними, з їхніми вчителями, з батьками. За кожного просимо Тебе, Господи, за їхніх батьків і за тих, хто померли, загинули в цій війні. Просимо Тебе, зупини цю війну, просимо Тебе, кинь до пекла все зло, яке може. Ти переможець і Ти є, Твоя слава має бути тут. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса, Визволителя, душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчасно, навічні вічні. Амінь. То може благословення від отця Арсена. Отець Арсен наш франківський, хто знає, священник з молодіжної комісії, капелан в колонії наші, так, як ви називаєте? В'язничний капелан. Дякую Богові за всіх, хто взяв участь в цій виставці, за дар їхнього життя, дар їхнього таланту. Сьогодні вони показують нам Бога своїми очима, Бога, який нас любить, Бога, який для нас є тим найдорожчим, люблячим татом, який нас береже, який нами опікується і хоче для нас всього найкращого. І ми так само повинні зі своєї сторони робити все для того, щоб він завжди був в нашому житті, в нашому серці, щоб нічого нам не перешкоджало бути разом. Хай Господь благословить всіх нас своїм благословенням і своєю опікою. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай зійде на вас, перебуває з вами завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу. Амінь. Друзі, дивіться, виставка зараз є. Точну інформацію про цю виставку читайте на сторінці «Для Бога є створене краще». Перелік учасників тут є на таких листочках. Всі, що бачите листочки, там є майже всі з України, тільки є одна велика колекція з Болгарії. На кожній роботі є підпис, ну, може, ще не на кожній, але зараз з'являються підписи, як називаються роботи і хто автори з якого міста. Насправді, ми не робимо зараз нагородження і не робимо зараз каталогів, бо ми їх не встигли просто зробити. Але виставка буде тривати, не знаю, можливо, два тижні, може більше, так, просто, не знаєте? Немає планів. Я б казав взагалі, що кожен може ще щось домальовувати, виходячи з сьогоднішніх реалій, там, дивлячись на небо, і можна її оновлювати, бо ця затяжна ситуація ще надовго. І можете користуватися цим простором як бомбосховищем, бо так як от від сьогодні ці стіни ще не були ніколи захищені, і я думаю, що це найкраще буде. Також дякуємо Ростиславу і простору Вагабунду, який зараз приймає цю виставку. Насправді, ну, це є укриття. І пам'ятайте, що з понеділка тут є уроки малювання на другу годину, які будуть. Зараз вони є на 11 ранку, а з понеділка будуть на другу годину. Уроки малювання для всіх, для маленьких і для більших. І в 12-й годині є від ратуші екскурсії для тих, хто для гостей міста. Ну, і якщо є наші франківці, які хочуть проводити екскурсії, там теж можна записатися і проводити безкоштовні екскурсії з 12-ї години від ратуші від шоу.
Дякуємо, що ви є. Один другому знайомитесь, задаєте питання, закохуєтеся в ці малюнки. Тут є, до речі, ну, я зверну увагу зараз, дивлюся на малюнок, як «Ангел України» називається, якщо я не помиляюся. Бачите, так, вагітний, там якось там пише. Тобто це є робота дуже схожа на Ангела, на Катерину, так, Шевченка. Ну, вона образно схожа, але зараз після цих подій, що ми маємо в Україні після Маріуполя, після цього ця робота зовсім має інший зміст. І тут в кожній роботі зараз дивитися треба, ну, в кожній роботі зашиті зовсім різні змісти. Тому ми вам зараз залишаємо це на ваш аналіз, на ваш розсуд і на ваше сприйняття скоріше. Там є Ісус з котиками. Ми коли отримали цю роботу, то думали, ну що це Ісус з котиками, хтось бавиться. Але зараз, коли ти дивишся, що в стрічці новин кожна десята робота з захисником з котиком, ти починаєш щось думати, стоп-стоп. А як ця робота має відношення до цього? Ну і тому таке маємо на цій виставці Ісуса з котиком. Ну, бажаємо, наскільки це можливо, найкращих натхнень. Дякуємо, що прийшли на поклонку. Зараз малювання. Хто прийшов на малювання?